Вибачте за безлад, писали росіяни на дошці ліцею у селі Плоске на Київщині. Там після себе вони лишили руїни, згарище і два підбитих танки. Броньовану техніку розташували прямо під стінами школи. Під час контрнаступу Збройних сил ворожа техніка підірвалася. Через детонацію загорівся і навчальний заклад. Директорка ліцею рук не опустила. Усі разом – вчителі, батьки та школярі – взялися за відновлення. Як це відбувалося, знає Назар Войтенков. Спортивна зала ліцею у селі Плоске, що на Київщині. Сюди приходили грати як школярі, так і мешканці села у волейбол, футбол і баскетбол. Принаймні, так було до появи росіян. Окупанти зайшли на броньованій техніці у село 21 березня минулого року. Тут пробули 9 днів. Розстріли у підвалах, руйнування будинків та мародерство. Спогади мешканців про жахи окупації. Ліцей у центрі села для ворогів став штабом. На шкільній кухні харчувалися тим, що лишилося від мирного життя. Коридори перетворили на вбиральню, а танки паркували на задвірках. І коли був бій, то під час бою вони зірвалися, здетонували всі снаряди і відбулося загорання. Селяни загасили полум'я у школі. Наступного дня після втечі росіян директорка повернулася до ліцею. Згарище зустріло Людмилу Малаш. Вибухом пошкоджені спортивна зала, оновлена якраз напередодні повномасштабного вторгнення, кабінет інформатики і трудового навчання, краєзнавчий музей. Тут всі жителі села збирали експонати, от, все, що стосувалося місцевих життя, колишнього життя українського нашого. Спочатку прибирали територію навколо, щоб прибрати сліди їхніх окупантів, а потім взялися за школу і власними силами робили ті ремонти, клеїли обої, білили стелі, відновлювали. Приїхала коли додому, давай собі зразу листочки поклала, ручку планувати, з чого що починати, які кабінети, що перше, що друге, прямо план, як ми будемо працювати. Батьки стали приходити, старшокласники особливо, приходити і учні старших класів. Людмила Вікторівна, давайте кажіть, що будемо починати щось робити. І я тоді зрозуміла, що я не одна. До червня минулого року школярі навчалися дистанційно. Педрада разом із батьками поставила собі за мету – вийти на навчання 1 вересня. Спільними зусиллями відновили вцілілу частину, тимчасово відгородили пошкоджену, поставили нові вікна, відремонтували дах, пофарбували школу всередині і навіть облаштували укриття. Завдяки розголосу ліцей отримав допомогу від ЮНІСЕФ. Придбали для навчання школярів ноутбуки й обіцяють провести ремонт у кабінеті інформатики. У укритті встановили роутери з безперервним підключенням інтернету. Тут під час повітряної загрози продовжують заняття. У цій школі навчаються класи з 5 до 11, а менші діти вчаться у садочку поруч. Так вирішили, аби школярі не приходили у дві зміни. Хоча директорка запевняє, коли все відновлять, ліцей запрацює як раніше. Є проєкт на капітальний ремонт цієї частини, яка згоріла. Хочеться, щоб влітку чи весна, коли вже потепліє, щоб ми почали відбудовувати. Наші діти без спортивної зали, це для них трагедія. Вони у нас спортивні дуже діти. Взагалі село спортивне Плоске. Я думаю, не думаю, я знаю, що ми відбудуємося. Трішечки треба почекати, все не зразу робиться. Попри свої проблеми, тут не забувають проблем фронту. Для захисників збирають гуманітарну допомогу і волонтерами передають туди, де вона найбільш потрібна. Назар Войтенков, Валентин Стрельцов, «5 канал». А от у селі Ситному на Рівненщині усіх військових годують ситно і задарма. Щодня у кафе на трасі Київ-Чоп готують різні страви. З продуктами допомагають місцеві селяни. Таким чином хочуть наближати перемогу, адже ситий воїн – боєздатний і сміливий. У придорожньому кафе побували журналісти «5-го». Село називається Ситне. Вони не можуть звідси поїхати голодні. Марія – власниця придорожнього кафе на трасі Київ-Чоп Крупецької громади. Показує свій заклад і залу, де завчасно сервіровані столи для військових. Тут ми їх приймаємо. На столі свіжі фрукти та печиво, а на кухні готують гарячу їжу. Щодня у меню нові страви. Це ми кишемо цибульку на салат.
У нас сьогодні салат з капусти і вермішелька з грибною підливою. Наша є солянка, у нас є борщик для наших солдатів. Людмила – багатодітна мама. Роботи вдома завжди вистачає. Та попри це, щоранку жінка за власним бажанням іде у придорожнє кафе готувати для військових. Прийшли, сіли, побалакали, зговорилися меню, що будемо готувати. Випили по каві, те стали, те собі готуємо. З початком повномасштабної війни місцеві мешканці готували тут різні страви і відправляли на фронт. Нещодавно вирішили варити і пригощати гарячими обідами захисників, які у дорозі. Раніше працювали ми як кафе. Були замовлення різні, були люди, був якийсь рух, працювали, розвивалися. Почався ковід, все затихло, все притихло, ну а після ковіду війна. Який зміст мені це все тримати пусте? Що так вирішили це приміщення зараз на даний момент використати, щоб нагодувати наших хлопців? Годують тут військових безплатно. Про це повідомляє відповідне оголошення уздовж дороги. Був такий випадок, приїхали двоє військових і заходять, то правда, що там пише? Ну, ми так... Що саме правда? Ну, ми в'їхали в село і бачимо, є рекламка, що годують безкоштовно. Правда. Ху, заходимо, сідаємо їсти. Правда. У кафе кажуть, найчастіше військові замовляють українські страви, а саме червоний борщ та вареники. Тому їх частіше і готують. Ну, всі наголошують, ну, я вдома. Йдуть від нас, кажуть, о, я вдома пообідали. Їжі щодня роблять вдосталь, адже не знають, скільки військових заїде. Буває від 2 до 10. Ті, що обідали під час зйомки, в камеру потрапляти відмовилися. Продуктами кафе допомагають місцеві мешканці. А це і домашні соління, овочі, фрукти, крупи і також м'ясо. Ці закруточки принесла мама загиблого воїна. Плаче і каже, що закривала огірки і варення, любив її покійний син. А так, як його не стало, нема кому його їсти. Страшенно розчулює. Годувати військових у кафе готові без вихідних. Частують не лише смачними стравами, а й підтримують морально. Поїдять, а ми ж тут їх гарно приймаємо, а проважаємо, як ми їх гарно. Аж виходимо на сходи, махаємо руками. Місцеві гастроволонтери кажуть, про прибутки нині й не думають і готові задарма годувати військових до перемоги. Ми дочекаємося до тої такої нарешті нашої перемоги. І воно тоді запрацює з новою силою, з новою потугою. Відремонтуємо все, зробимо чіки-піки буде. Наталія Світлова, Рівненська область, 5 канал. Книга для полоненого. Дружина бійця Азову видала збірку поезії про війну «Полон та кохання». Більшість віршів Ніка Кічурка написала саме тоді, коли чоловік перебував у полоні рашистів. Дівчина розповідає, думки лягали на папір у найтяжчі моменти після похоронів побратимів чоловіка чи після теракту в Оленівській в'язниці, де росіяни утримують українських військовополонених. Авторка дочекалася чоловіка з полону та присвятила книжку «Я твоїша» саме йому. Як відреагував боєць, далі у сюжеті Марти Шикули. Я питала у нього, кричала і билась, і здавалося, Бог скоро сам візьме зброю. Боже, наші чорти народились, і чому ти невинних тягнеш за собою? Це уривок із вірша «Серце зі сталі», який увійшов до першої збірки 23-річної Ніки Кічурки, дружини бійця Азова. «Я твоїша», що означає «надто твоя». Авторка називає цей вірш найемоційнішим серед іншим, бо написала його одразу після теракту в Оленівці. Тоді дівчина не знала, живий її коханий чи ні. Тебе не криває, от ти сидиш, і воно десь от в голові, просто воно от само тобі підказує, що писати. Ти сидиш, оце з плачем пишеш, що, ну, тому що дійсно це важко, і всі емоції вони перетворюються на якісь слова, речення, вся ця біль перетворюється в вірші. Від початку повномасштабної війни Ніка написала за півсотні віршів про війну, полон, надлюдську силу військових, про мрії і любов. Більшість поезій зі збірки з'явилися, коли чоловік був у полоні рашистів. Про любов до мого чоловіка, про те, що коли він повернеться, я в першу чергу візьму його за руку, в нас все буде добре, що всі осколки, які в нього є, вони зникнуть, що я знову побачу ямочки на його щічках, він знову буде посміхатися, що ми будемо разом. І я зроблю все, щоб він старався забути всю свою біль, яку йому довелося пережити. А пережити коханому Ніки довелося чимало. Геннадій – захисник Маріуполя. Під час оборони міста був поранений та перебував у шпиталі на заводі «Азовсталь». Ми рухалися колоною техніки. Почався хаотичний масований артилерійський стрілковий обстріл бійцями РФ. В машину переді мною влучила протитанкова ракета.
і уламками отримав поранення. Ампутація пальця на руці та осколкове поранення ока і правої частини обличчя. Разом з іншими азовцями у травні торік боєць вийшов із території заводу та потрапив до полону. І головною підтримкою були спогади, були якісь мрії майбутнього, пов'язані з дружиною, з країною. І це, напевно, була головна мотивація просто кожен ранок прокидатися і виживати. У полоні був більше 6 місяців. Тільки-но повернувся, дружина подарувала Геннадію свою першу книжку, яку ж йому і присвятила. У передмові дівчина написала: «Та навіть коли здається, що ваш світ рухнув, з'являється кохання. Бо саме це почуття і давало віру авторці, що чоловік повернеться з полону живим». Коли їхав з кордону в лікарню після обміну одразу, дружина по телефону сказала, що випустила свою книгу і що присвятила її мені. Я був просто нереально вражений. Вона дуже емоційна, вона показує всі ті жахіття війни, всі ті жахіття полону, яких вона сама не бачила, але пропустила через себе, через свою емоційність, через своє світосприйняття. І тому ця книжка настільки сильна. Нині боєць проходить реабілітацію та планує повернутися на війну. А Ніка мріє якнайшвидше написати ще одну книжку для чоловіка, тільки вже про перемогу. Марта Шикула, Ігор Костюк, 5 канал.